Елітна іномарка припаркована прямісінько посеред площі Героїв Майдану. Її власник не знайшов кращого рішення, як залишити свою автівку на газоні. Хоча офіційні паркувальні майданчики, що знаходяться через дорогу, напівпорожні. Інспекторам не залишається нічого іншого, як виписати штраф. Зараз на лобове скло буде повідомлення кластися водієві за те, що складено штраф за парковку на газоні. Покарання, як для власника авто такого класу, мізерне. Всього 255 гривень. Евакуація ж транспорту за таке порушення не передбачена. Однак єдиний виписаний штраф одразу спрацював на водіїв, які припаркували свої автівки поряд. Теж нелегально. А що саме цей водій тільки що порушував? Зупинка на виїзді з прилеглої території. І таких випадків за день десятки, кажуть інспектори з контролю за паркуванням. За рік взагалі близько 500. Та у деяких зонах, як, наприклад, на цій алеї біля перехрестя Січових Стрільців та проспекту Яворницького, порушників вдалося викорінити повністю. Принаймні так запевняють у самій інспекції. Якщо зараз глянути на цю алею, ми бачимо, що тут немає жодної автівки, яка б тут паркувалася. Це все завдяки тому, що наші інспектори притягали до відповідальності порушників правил дорожнього руху з можливістю їх евакуації. Кожного ж місяця у Дніпрі інспекторами з контролю за паркуванням фіксується до 10 тисяч порушень. Єгор Ромахло, Євген Хисний. Новини 11 телеканалу.